Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Тусан. Модель називається TS392. Так називаємо бюджетник, тому що відносно недорогий. Рукоять попередку. Рукоять мікарта, така груба, товста мішковина, я б назвав би її чорного кольору. Ну, видно, що мішковина, тому, звісно, волокна трошечки сіріші, а так загальний колір чорний. Бекспейсер майже на всю рукоять, теж чорний, більше схожий на G10. Протилежна сторона повністю аналогічна, кліпса стальна глибока, середньої жорсткості, все навідмінно. Клин по центру, в усьому керамічний підшипник. Це фліпер, відкривається заплавник, відкриття ідеальне, закриття теж. Замок Liner Lock, лайнер заходить майже повністю, запаси 2/3 десь є. Лайнери не облегшені, вага ножа 140 грам, баланс ось такий. Хваті, до речі, дуже зручний, думаю, буде для любої руки, в мене рука достатньо велика. Але навіть якщо маленька рука, нічого страшного, можна буде взяти, буде зручно. Тут насічки любим хватом. Так, клин, лезо у нас сталь D2, спуски грінт, скажімо так, спуски прямі, отакі двойні, двойна обробка на спусках, як бачите. Невеличкий фальш. Тут спуски майже від обуха, а тут, де фірма обозначена, то тут десь на 2/3 спуски. Так все інше ідеально, симетрично, рівненько, акуратненько. По обуху 3,5, зведення в районі 0,4-0,5. Товщина рукояті 13,8 мм. Габаріти. Загальна довжина 220 мм, довжина леза 96 мм. Це 392 модель, є ще із бюджетників, вони запустили 391, дизайн інший. І одне, що об'єднує, це мікарта і сталь D2. І 393 і колір. Як бачите, цю, що ми показували, чорна, 391-ша зелена, 393-я бежева. Ну, у них серія бюджетників. Якість, як завжди, ідеальна, висока і відносно недорогі, як для Тусана. Так вони чуть-чуть дороговаті. Рекомендую, якість ідеальна.